Набережна 6. Раніше тут було кафе вдалі від жон. Його розібрали і на тому ж місці почали зводити новий об'єкт, але без відповідного узгодження з управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю. Ця фірма не отримувала в нас дозвіл. Це після перевірки ми з'ясували. 14 серпня, як зараз пам'ятаю, була призначена перевірка мною. Вийшов спеціаліст, зафіксував факт проведення робіт без дозволу, видали припис про негайне призупинення робіт. Представник забудовника Ігор Чеченін стверджує, що цю земельну ділянку його сім'я орендує вже чверть століття, і будівництво нового об'єкту відбувається по плямі попередньої будівлі. На це ми отримали всі согласування. На це ми отримали всі узгодження. Ось показую, фасад був, усе узгоджено головним архітектором міста та іншими службами. І почали будувати. Однак ДАБ нам сьогодні викликав мене і сказав, що потрібен там невеличкий додатковий документ. На це ми відреагували. Що стосується землі, ми своєчасно подали під продовження земельної ділянки під реконструкцію. Під продління. Земельного участка під реконструкцію. Як говорить застройщик, в частності ситуація, яка сьогодні сложилася. Як каже забудовник, зокрема в ситуації, яка склалась, була зібрана кроквина система. І для того, щоб не були замикання від імовірних опадів, він зараз натягує мембрану гідроізоляції. Для того, щоб перешкодити опадам, руйнувати стіни та запобігти замиканню фундаменту. Зрушати стіни, воздвігнути і предотвратить замикання фундаментів. Як стверджує забудовник, будівельні роботи призупинені, але отримавши необхідні документи від управління Державного архітектурно-будівельного контролю, роботи знов поновлять. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.